Ой, червоне сонце сходить, червоне заходить, ой, женатий козаченько до дівчини ходить. Ой, прийшов до дівчини, добрий вечір, серце, а вона йому повідає, обіжінку найперше. А як мені, дівчинонько, слюбну жінку бити, слюбна жінка молоденька буде сі просити. Ой, напіше козаченьку доброї горівки, ой, то прийде до домочку і мисі до жінки. Ой, напився козаченьку доброї горівки, ой, то прийшов до домочку і мисі до жінки. Ой, то прийшов до домочку, став ножа острити, слюбна жінка молоденька сталася просити. Ударуй мені, мій миленький, хоч одну годинку, на я йду покликати маленьку дитинку. Будеш, моя мила, дитину плекати, як я піду і на ставочок ножа полокати. Ой, то пішов на ставочок ножа полокати, а там були добрі люди, дали мати знати. Ой, то прийшла стара мати, у вікно ж подивила, альбо її люба донька я в кирви сплела. Що ти, доню, і наробила, що ти, доню, крала, що червона твоя кров чи землю сполокала. Як не знаю й моя мамко, й коли мсі уродила, так не знаю й моя мамко, що мсі провинила. Байка? Файно. Баба мені розказувала, що таке було. То я другий раз розкажу вже за то того. То вона жила в Дубшері, то та жінка. Чи ні, чи як вам сказати. Я отак бідна, не помилилася. Я не можу сказати, чи Дубшері. Одним словом, що вона була жінка, не мала чоловіка. І до неї ходив чоловік, такий, що мав жінку та й діти. Ходив до тої коханки, жінка пішла доїти корову, і він пішов і її у стайні вбив там. Чи вбив, чи повісив, що зробив, не знаю, розумієте. І тоді що роблять, її, все то люди знали, вже то, але ще є такі два хлопчики, то не знаю, чи його судили за то, чи не судили, я не можу сказати. Але люди беруть ту жінку, і звідти з долу всім селом б'ють патиками і гонять отако, розумієте, ту його коханку. Так, такий стид робили, розумієте, такий зробили стид, аби їй так було стидно, і так гонили цілим селом. Ой, він, що до того, але чують, такий стид робили, що так її гнали, всі люди гвалтили, сварили, ну, називали її паскудними словами і так гнали.